Пам'ятаєте, друзі, 2 роки тому для столиці закупили червоні каштани з Італії. Майже по 5,5 тисяч гривень за саджанець. А розквітли тоді звичайні білі кінські. Та той скандал ледь зам'яли. І ось естафету перехопила боярка. Криза в країні, а там і літні клени посадили. Як це могло статися, з'ясовував наш заощадливий Максим Музол. Це халтура чистої води. Понімаєте? Деньги змили і там, де кльон шуміт, ось він, елітний клен красень сорту Глобозум. Комунальники боярки виклали лише за одне таке деревце аж 5150 гривень. А це на хвилинку аж 3 вчительські зарплатні. Вдумайтеся, 100 тисяч гривень. Такі шалені гроші провінціальна боярка витратила на 19 дерев. Не спорю, оці шаровидні клени мають вирости красенями. Але навіщо так пирувати? Гроші в карману, кажуть, що по 5 тисяч посадили. Що ви не знаєте? Де я там брехня вся? Вон, смотрите, скільки безплатних, а тут взяли і дорогі. Це хто-то хоче прикарманить бабки. Ну, це дуже дорого. Проще в березна копати лісу. Ліс рядом. Зробите суботник, люди підуть, накопають берези. Буде березова роща. Діти і ті розуміють. Не туди гроші народні йдуть. Ні, це немного. А що ви купили на ці гроші? Половину би дав на то. На бронежилети, патрони. Мабуть, елітні насадження важливіші. Але як же так? Я б щоб чув, так я сам би поведив до себе у сад. З якої радості боярку вирішило облагородити такими коштовними кленами? Виявляється, на цьому газоні колись росли височенні дерева. Комунальники їх спиляли. Але жителі підняли галас і змусили висадити нові. Попередньо предложили людям шаровидні кльони такі, не менше 2 метрів, щоб були. А то люди согласились. Там під зверненням було написано, що то ли 200 ще підписалось, то ли 150. Але хто ж знав, що це коштуватиме 100 тисяч? Щось тут нечисто. Треба спитати у комунальників, які цей ліс купили втридорого. Але з першої спроби поговорити з начальством ЖКГ мені не вдалося. Даний час він зайнятий на виїзді, сказав, що йому даний час йому незручно говорити. Що ви знімаєте? Я розумію, що ви маєте право знімати, але ви ж не знімаєте. Наступного робочого дня я прийшов знову. І начальник вже явно на мене чекав. Перед діалогом я підготувався. Знайшов в інтернеті ті самі клени, але набагато дешевші. Цікаво, як будемо викручуватись? Вони коштують 5150 гривень. Так, саме тому вони коштують 5150 гривень. Ну, це, в принципі, не є таємниця. Я сам заходив на сайти, не побачив ціну, яка би була набагато нижче цієї ціни. Дивіться, я просто зайшов в інтернет, такий же самий клен, але 1945 гривень. Тут вдвічі дешевше. Теоретично можна в це повірити, але практично, якщо дійти до практично вирішення питання, то я думаю, що ви вийдете на таку позицію, на яку ми вийшли. Я пішов до експерта, який на деревах собаку з'їв. Пам'ятаєте скандал навколо київських каштанів в Бріоті за 5,5 тисяч деревце? Це він вивів на чисту воду чиновників. Клен Глобозум, він унікальний взагалі чи ні? Це не зовсім унікальний. Особливість його в чому? Він утворює специфічну кулясту крону. Рослина з кулястою формою крони прищеплюється до основи. От ви тут можете глянути, от основа і от місце прищеплення саме цієї кулястої рослини з кулястою формою крони. Чи може саджанець такого клену коштувати 5150 гривень? При тих розмірах, які ви назвали, чи про які я сказав, я думаю, що ні. Він повинен коштувати десь вдвічі дешевше. Я бачив ціни від 1200 до 2200 гривень. Ну, а я що казав? Проте головний комунальник боярки кладе на стіл свої аргументи. Каже, платили чітко за прайсом розсадника. За усі клени виклали майже 80 тисяч. Але ж плюс ПДВ, плюс доставка. От начебто і вийшло. 97 тисяч. Так. З копійками. Так. Ціна, на мій погляд, приємна. Але про всяк випадок ціни я перевірив. Зайшов на сайт розсадника, де замовляли клени. Ціна, як і говорить комунальник, сходиться. І все б нічого, якби в прайсі я не знайшов ось це. При разовій покупці от 15 тисяч гривень 15% скидка. Опа!
Так там ще й знижка непогана мала б бути. І куди поділися 10 тисяч гривень? А знижку давало вам на підприємство чи не давало? Я особисто таким питанням не займався, але я потім перевірив, якщо за готівковий розрахунок, то нема проблем зі знижками. А якщо це безготівковий розрахунок, бюджетні кошти, то на цю розмову мало хто йде про знижку. Може й так, але я зателефонував директору цього розсадника, і ось що виявилось. Боярка, коли замовляла клени, їм знижку давали чи ні? А вони не питали. А знижка дається тільки, коли питають? Ну, якщо людина на стає. Залежить знижка від того, налом чи по безналу оплачують? Знижка не залежить від того, якою форма оплати. Дуже не радий, що взагалі я зв'язався з цією боєркою, тому що, ну, я не знаю. Я від кращі продав, якимось там приватним особам за ті ж гроші. Отакої. Комунальники навіть не торгувалися. А навіщо? Гривні-то бюджетні. І це в той час, коли країна казково багата, а в боярських комунальників усе гаразд. Дороги взагалі ніякі, блін. Куб води 15 гривень, а? Це нормально? Це мусор, дороги, ЖКХ. Зараз почали трошки ремонтувати, а взагалі в дерьмо. Та! Головне, що на одній з вулиць по-багатому клени по 5 штук. Якщо у вашому місті чиновники висаджують елітні дерева, не полініться дізнатися, по чому зелень, бо купують все за бюджетні гроші, а тягнуть їх з вашої кишені.